Доброго дня, ми переселенці з Харківської області. Я маю трьох дітей, 11, 15 та 17 років. Були вимушені покинути свою домівку 7 квітня 2022 року. Коли в березні окупанти заїхали на нашу територію, вони ходили по будинкам, і людям давали який час, щоб ті покинули свою домівку. Наша домівка частково зруйнована. Діти, двоє студентів і один школяр 6 класу. Повертатися майже нам нікуди.